важливий урок, причому його розказують усім від 1 до 11 класу, і називається урок «Оважном». До цього його не було. Якщо хтось думає, що це про якісь інтимні стосунки чи секс, то насправді це про любов к родині. Ми тут, друзі, знайшли в закромах російських так називаємих СМІ методичку, за якою російським вчителям пропонують проводити урок 1 вересня. І починають готувати вони російських дітей до страждань, до готовності уміріти за родину, за Путіна, за все от це от хороше, ще прям з раннього-раннього дитинства. Там нова шкільна програма, вона розроблена під чутким керівництвом вождя народу в Пітуна, любителя малолітніх дітей, як ми з вами знаємо. Він ще, нагадую, не розібрався там з пропагандою сімейних цінностей, але настало 1 вересня. Треба, значить, нове покоління вчити, як їм брати участь у його військових авантюрах. Так от, російське Мінпросвіщення запроваджує оці от спеціальні уроки, розговори важливі, як Михайло сказав, розіслали методички, і там пекло, просто справжнє. Це ворота в пекло. Можливо, воно нам колись пояснить, чому вони оце такі з прибамбахами, бо воно ж, виявляється, з дитинства формується. Так от, третьокласники – це діти, яким по 9 років. Це дуже важливо. Вони мають вже, відповідно до цієї методички, прийняти думку, що щастя родини, воно набагато дорожче, аніж твоє нікчемне життя. І взагалі за родину умірять не страшно. Ну, в принципі, а що тут страшного, якщо вон папка поїхав, за родину умер, а на грабовий мамка з дядій Толіком вон білу ладу купили. В принципі, нормально, ще може в якісь Сочі з'їздили. П'ятикласники – це вже дітки трошки постарше, їм вже 11 років, вони мають усвідомити, що, цитую, «воєнна допомога колективного Запада призводить тільки до більшої кількості жертв в Україні і цієї так званої спецоперації». Тут логічно, в принципі, бо НРС від згадки про хаймерси в Україні має бути якось пояснений навіть 11-річним дітям. Старшокласники мають вивчити на зубок, увага, вигаданий подвиг якогось там героя, який колись там, десь там, в українських полях – навів, цитую, укранацистів на мінні поля. Достовірність тут немає взагалі ніякого значення. Головне – вивчити подвиг героя. Ну, тобто, знаєш, раніше було якось, типу, красний голок. Там стояв портрет Леніна, і всі ходили, поклонялися до нього, як до ідола, як до царя. Там, от, наш Бог, Ленін. Ну, тепер, слава Богу, що це не живий голок. Там, мабуть, тебе стоять Путін. Ну, і ще фотографія якогось убієнного, який поїхав, загинув на... Героя, який вивів націоналістів на мінні поля. Так. За нього мамки загинув дали на чорнозьомі, а він вкрав ото й прислав холодильника. Холодильник прислав, ну це ж ще й папка загинув за холодильник. Бо ж не всім везе, що дають їм за грабові лади. Автопром, як відомо, вже зупинився. Тому от або вкрав і щось зміг передати, або за грабові дали ладу, або взагалі нічого не дали. Тому плікаєм, нужно страдати. Руський народ должен страдати. Починаючи з третього класу. До 12 вересня всі ці діти на Росії мають відсилити урок, цитую, «Наша страна – Росія» з патріотизмом, любов'ю к родині, як основні формуючі цінності молодого покоління. І це окремий вид збочення, друзі, там в методичці все розписано. Цей урок о любові к родині починається з пісні «З чого ж починається родина». Потім всі стають і обговорюють любов до російської природи, до російських тварин, і тут, очевидно, їм можуть показувати, окрім там мішок, ще й портрети Конашенкова, Шойгу, Мотороли і інших тварин руського міра. Діти, в принципі, мають знати своїх героїв. Потім ці діти мають розказати, за що вони конкретно цю родину люблять. І усвідомити, що любов к родині – це не тільки уміння восхищатися красотою родини, а готовність за цю родину, за її щастя і благополуччя, от постоять і віддати життя. Хто цього не зрозуміє, а можуть бути такі нюанси на Росії, то біля дошки вони, відповідно до методички Мінпросвіщення, стають і цитують такі пословіці. «Щастя родини дороже житті, за родину мать не страшно умирати». Ну, це діти, п'ятий клас. Ну, а якщо вони це не усвідомлюють, їм поможуть дуже продвинуті їхні вихователі і вчителі, які стануть разом з ним в рядок і розкажуть, що саме лучше, друзі, росіян – це Путін, армія і флот. От давайте, може, послухаємо, як вони співають і вивчають, вже реалізовують ці методички. На землі, ми мир,
сильных позовет последний бой. Что достанется тому поколению моему, дашь молитву победе всю страну. А наши бедные друзья, а вчителі, вчителиці, не побоюся цього слова, просто обличчя сяють натхненням. Видно, що от цей педколектив, от він за дядю Одна Вову готовий. Одна педагогічні другої. Одна, от особливо ця от старшого покоління, одна педагогічні другого.